Добрий ранок, на календарі 29 жовтня, і ми свій ранок почали ось так. Активно гребемо. Пливемо по озері Фева і любуємося неймовірними краєвидами. Засніжені восьмитисячники. Таке враження, що вони дуже близько від нас, але насправді вони за кілометр. Ось так ми сьогоднішній день проводимо з Денисом. Він гребе, а я знімаю. Дивіться, як красиво навколо. Загалом Похара нам дуже подобається. Тут дуже затишно, красиво. Але нам сказали, що ми можемо поплавати в озері Фева. Однак ми спостерігаємо, що воно не дуже все ж таки чисте, досить зелене. І не хочеться стрибнути в нього і вилізти з зеленою жабкою. Денисе, як там тобі гребеться? Нормально. Дуже гарний день. Тримай курс направо. Куди? Ну це я так, я не знаю де там. Що? Опа. А зараз ми помінялись ролями і тепер гребе Жменька. Женя, як там гребеться? Мене змусили. Сказали, давай, жінко, греби. У нас гендерна рівність. Ото й гребе. На острові Фева розміщений невеличкий острівець. Ми зараз повз нього пропливаємо, і на цьому острові знаходиться храм Тал-Барахі-Мандір. Зараз ви чуєте дзвони. Але ми пливемо далі, тому що сьогоднішня наша мета – це викарабкатися на один з пагорбів, на якому розміщена ступа миру або пагода миру. Це така буддійська ступа, яка створена для єднання людей усіх рас і релігій для того, щоб поширювати мир і спокій на планеті Земля. Більшість цих ступ, вони побудовані і створені японцем Нітідацу Фудзі, який надихнувся своєю зустрічю з Махатма Ганді і вирішив посвятити своє життя поширенню ненасилля. Ось там можна спостерігати вершечок. Виглядає такий білий вершечок, та саме ступа миру. Їх всього по всьому світу десь 800. І одна з них знаходиться в Похарі, Непал. Ми піднімаємося до ступи, і ось тут є всюди такі місця з дуже гарними краєвидами. Подивіться, які гори. Видно величезні вершини Анапурни, а також видно ліву частину озера Фева. Озеро Фева було утворено за рахунок затоплення рисових полів. І ось видно, там вдалині ще досі існують якісь рисові поля, які не затопились.
Ми вже прийшли до місця ступи миру. Тут всюди таблички, де просять бути в спокій. Йдемо до ступа. Залишилося буквально 10 кроків. А навколо дуже гарний двір. Зараз там. Ступаємо до ступи миру. Ось такий краєвид із ступа на Похару. Спустилися зі ступи і готуємо собі сніданок. Денисе, а що там у нас на сніданок? Сьогодні у нас на сніданок вівсяна каша з бананами і тростниковим цукром. Нічого собі. І вийде на Гімалаї. Апетитненько. І дуже гарно. Ви не подумайте, це не Денис готує сам кашу. Ми готуємо разом. Просто в мене зараз руки зайняті. Так, коханий? Так, так. Ми вже повертаємося назад. Я знову грибу. Женя знову сидить і знімає відео. Я теж гребла. Висновок сьогоднішнього дня, що хто рано встає, тому Бог дає. Насправді це правда, тому що ми прокинулися дуже раненько, о 6:30 ранку, прийшли о 7:30 на озеро Фева і почали нашу мандрівку. І мали неймовірну можливість любуватися горами. Засніженими, так, які ми вже вам показували. Тому що зараз ми пливемо, і вже небо захмарило, і гір не видно. Так що нам пощастило? Тарарарам! Ось саме так виглядають гори зараз. Всі в хмарах, майже не видно засніжених гір, і жодного віддзеркалення у воді. А вранці ми спостерігали ту неймовірну красу безхмарних гір і спостерігали за їхнім красивим відображенням у воді. Ми вирішили трошки змінити ролі, бо жменічка виявила ініціативу погребти. Мужня, незалежна. Так що я трошки відпочиваю після того, як 45 хвилин гріб, і жменька може теж погребти. Не в ту сторону, Жень. Ми ще сідемо по колу. Не в ту сторону, Жень. По колу нам не треба. Так, так, розвертайся. Нічого, вона навчиться. Я вмію. А от вмієш менічка грибти чи ні, ви нам напишіть в комент. Причалюємо в порт. Ось такий у нас видався сьогодні гарний ранок. Віримо, що і ваш ранок, і день прекрасні. Цілуємо, любимо. Макітра на зв'язку.